Однією з причин високої смертності від раку є особлива специфіка цієї патології. Велику роль в успішному лікуванні грає своєчасна діагностика, адже лише чверть усіх хворих госпіталізується на ранній стадії захворювання, тому і шанс виліковування катастрофічно зменшується. В онкогематологічне відділення Одеської обласної дитячої лікарні майже щодня привозять нових пацієнтів зі всієї області. На жаль, серед них є багато дітей, хвороби яких прогресує, незважаючи на зусилля лікарів та батьків. Ось і зараз на лікуванні знаходиться дівчина, якій вкрай необхідна медична допомога, яку одеські лікарі надати вже не можуть. Вперше вона поступила в кінці июня 2007 року. Ми поставили їй діагноз острий лімфобластний лейкоз, але по відповіді на проводиму терапію вона вийшла в групу високого ризику. Вот. Были проведены лечения по протоколу и получена ремиссия. И вот до настоящего времени она получала поддерживающую терапию, которая должна была закончить в июле вот этого года. Однако, к сожалению, при контрольной проверке у нее выявлен рецидив острого лимфобластного лейкоза, в связи с чем она и находится сейчас у нас в отделении. Прогноз, конечно, в общем-то, неблагоприятный в этой ситуации. И одним из более эффективных методов лечения является после проведения противорецидивного протокола пересадка костного мозга. Саме заради цієї операції Олена потребує нашої з вами допомоги. Ця дівчина має шанс на повноцінне життя, але лише за певних обставин. К сожалению, на Україні від донора пересадки не делается. Это осуществляется за границей. Ну, за границей это практически везде в Европе делается. Есть уже конкретно договоренность с каким-то из центров по поводу лечения? Нет, к сожалению, пока у нас нет договоренности. Почему? Потому что мы только начали лечение, и, в общем-то, мы должны посмотреть ответ на проводимую терапию, и потом уже, в общем-то, по возможности договариваться о пересадке костного мозга, ну и, конечно, при наличии средств для этого. Отже, кожен, хто має можливість і бажання допомогти, може звернутися за телефоном 799-47-90. Інга Дестрянова.